Купити якісний перехідник? Ні і ще раз ні. Відрізати китайську вилку? Однозначно так. У минулому відео я розповідала, що замовила фен Лайфен на 1000 гривень дешевше. Я замовила його з Китаю, але не врахувала те, що вилка також буде китайська. Тому покажу вам, що станеться з перехідником за одну сушку волосся. І покажу, за скільки я його посушу. Дівчинка в коментарях підказала мені, що у Лайфен є ще 4-й режим. Треба просто зажати кнопочку, і повітря буде переключатися від гарячого до холодного самостійно. Підтверджую, що у мініків також працює ця функція. В Україні такий фен продають за 4000 гривень. На офіційному сайті його вже розкупили, а я хотіла саме зелений. Ну і звичайно подешевше, тому що коли є така можливість, чому би ні. Отже, посушила я волосся за 6 хвилин і щось сталося з перехідником. Абсолютно нічого. Він взагалі не нагрівся. З приводу техніки я завжди звертаюсь до свого хлопця, тому що він шарить, і перехідник також обирав він. Тому не бійтеся китайських вилок, головне обирайте якісний перехідник.